Блиск і ницість гуморини. Одесити і гості міста відгуляли на святі сміху. Урочистий бік виглядав яскраво і безтурботно. Традиційно родзинкою гулянь став парад. Девіз цьогорічної ходи був «Життя у 40 років тільки починається», адже гуморина саме цього року святкує ювілей. Та от за фасадом свята – підприємницькі сльози. Заробити сюди 1 квітня з'їжджається чи не вся Україна. У продавців сувенірів та власників атракціонів – шалена конкуренція. Ті, кому не вистачило місця у центрі, скаржилися на брак відвідувачів. Власники диких тварин взагалі зігнорували заборону міськради і вийшли торгувати питомцями в якості фотомоделей. Міліція на це не зважала, поки один не зовсім тверезий бізнесмен не кинувся на журналістів. Ви неправильні люди. Неправильні? Чому неправильні? Тому що. Авторські права, знаєш? Знаю. От і все. Не треба мене знімати. Я публічно місце. Не треба мене знімати. Зараз визови міліцію. Визови? Лена, визовіть міліцію.